Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція Artmix Media. Важливі дрібнички для вашого бізнесу. 2016-2017 навчальний рік став рекордним для освіти Борисполя по кількості учнів-першокласників. За парти 1 вересня сяде 999 першокласників, які сформують 33 класи. Про це на черговому засіданні виконавчого комітету 22 серпня повідомив заступник начальника управління освіти і науки Володимир Письменний. Кількість дітей зростає поки що не в геометричній, а в арифметичній прогресії, тому що кожного року ми зростаємо в середньому на 500 з лишнім дітей. І якщо ми випускали цього року з 9 класів 430 дітей, то через 9 років ми будемо випускати вдвічі більше тільки 9 класу. Наповнюваність у міських школах становить майже по 30 учнів у кожному класі, а кількість школярів, які навчаються у другу зміну, в новому навчальному році збільшиться. Відтак, якщо раніше так навчалося 1400 дітей, то відтепер у другу зміну ходитиме більше 2000 учнів. Це ми проводимо два пікових роки народжуваності, а надалі у нас на одному рівні має бути зростання. Трошечки в зв'язку з політичною ситуацією, ви знаєте, народжуваність нерівномірна, тому трошечки буде на одному рівні стояти кілька років. Тож члени виконавчого комітету затвердили списки дітей та підлітків шкільного віку Борисполя на 2016-17 навчальний рік. Міський голова запропонував свій варіант вирішення проблеми перенавантаження бориспільських освітніх закладів. В перспективі я бачу таким чином, для того, щоб розвантажити школи, це ми повинні збудувати цю школу, добудувати п'яту школу, добудувати ліцей, який є сьогодні, перемістити на вулицю Нову, там відкрити дитячий садочок. І таким чином вирівняти цю ситуацію. Також на засіданні були схвалені зміни до рішення міської ради про затвердження програми охорони навколишнього природного середовища у місті Бориспіль на 2016-2020 роки. Ці зміни внесені у зв'язку із готовністю технічної документації, яка пройшла державну експертизу по благоустрою озера в мікрорайоні УМС-17. Можна внести зміни в програму і кошти, які передбачалися використовувати на слідуючий рік на розчистку цього озера, перенести на цей рік. Тобто внести зміни, щоб об'явити тендер на виконання робіт по розчистці озера УМС-17 вже в цьому році. Також було схвалено внесення змін до програми енергозбереження, енергоефективності і термомодернізації в житлових будинках міста на 2015-2018 роки. Необхідність внесення цих змін виникла, оскільки у Борисполі нараховується чимало будинків із невеликою кількістю квартир. Тобто їхні мешканці будуть не в змозі зібрати 18 тисяч гривень, щоб взяти участь у програмі. Це, зокрема, необхідно для того, аби всі мешканці залишалися в рівних умовах. Тому ми у програмі вирішили доповнити такими абзацами. З метою соціального захисту населення, що проживає в багатоквартирних будинках міста Борисполя, встановити наступний порядок оплати за встановлення теплових лічильників. Населення, яке проживає в багатоквартирних будинках, в яких обліковується до 16 квартир, включно сплачує за виготовлення робочого проєкту кошти в сумі 3 тисячі гривень з будинку. Встановлення приладів обліку теплової енергії, монтажні, пусконалажені роботи фінансуються за кошти міського бюджету. Тобто ми витримуємо, що люди повинні збирати біля 300 гривень із кожної квартири у кожному будинку. Населення, яке проживає у будинках, які мають 18 до 32 квартир включно, сплачує за виготовлення робочого проєкту кошти в сумі 3 тисячі гривень з будинку, за пусконалажені роботи до 5 тисяч гривень з будинку, монтажні роботи фінансуються за кошти місцевого бюджету. І населення у будинках від 33 до 49 квартир також збирає гроші і сплачує за проєктні роботи 3 тисячі, за монтажні роботи до 8 тисяч гривень з будинку, а пусконалажені роботи фінансуються за кошти місцевого бюджету. Для населення, яке проживає в гуртожитках, встановлення приладів обліку теплової енергії, лічильники, монтажні, пусконалажені роботи фінансуються за кошти місцевого бюджету. До 15,5 тисяч гривень з гуртожитку та виготовлення робочого проєкту в сумі 3 тисячі гривень з гуртожитку. Окрім того, члени виконавчого комітету схвалили зміни до програми розвитку та модернізації об'єктів теплопостачання у Борисполі на 2016-2020 роки. Про один із пунктів програми далі Микола Корнійчук. Це капітальний ремонт теплових пунктів у багатоквартирних будинках. Це депутати на депутатських комісіях підняли це питання, щоб ми таки виділили кошти кожен рік хоча б 1,2 мільйона
для облаштування багатоквартирних будинків тепловими пунктами регулювання використання теплової енергії. От. І я думаю, що це питання воно актуальне і до якраз до лічильників. Це буде якраз енергоефективність. Лічильник буде обліковувати, а тепловий пункт якраз буде розподіляти ту теплову енергію, яка поступає до будинку. Загалом на засіданні виконавчого комітету 22 серпня було розглянуто більше 34 питань. Тетяна Поминальна, Віталій Насаркевич, новини, телеканал Бориспіль.